зараз ви побачите, це панівна така висота, з якої можна подивитися. Можна дивитися як зліва, так і справа. Вони контролювали посадки зліва і якраз оцю дорогу, яка справа, на роботу не йде. Діка, ну, дрон. Дрон. Погано, але прийняв. Ні. Амикадзе. Хоча, да. Сюди. Далі. Все далі. От з тої висоти, от якраз там було кулеметне гніздо. От, ну і дуже багато протитанкових засобів, які вони просто спалювали нашу техніку. На цих позиціях в основному зеки були. От осталось видно. От вони вирішили пообідати. І от іконочки. Іконочки були так на кожному бліндажі. Там були шеврони Вагнер, чеченці були. Ну, зброд. Цей бліндаж з виходом в тил їхній. От туди, якщо маєте ліхтарик на камері, от там їхній пентхаус. Електричество проведено, все як положено. Крис нема? Донік, вилазь, живой останешся. Контролюємо бліндаж! А ми двигалися далі і дивимося, кацап піднімається. Я йому кричу, говорю, жить хочеш, здавайся. Ми йшли на штурм, ми чекали, а от кацапи, вони явно не здали. Вони так йшли, як будто б вони йшли на, просто на параді. І тут, на Запорізькому напрямку, мова йде не про кілометр, тобто оці всі посадки, і не за посадки. Давайте туди, а там у Петяї. Августа 1947 бригада ВСУ показала, как с боями вошла в работе на Запорожской области и провела эвакуацию гражданских. Доця, доця, нас вивезли, доця. Ми... Я знаю, мам, я знаю. Не плач. Ми вже все, ми вже дома. На следующий день в разрушенном селе водрузили украинский флаг. 28 августа в эфире национального телемарафона заявили, что Работина под контролем ВСУ. По південному регіону у нас продовжуються наступальні дії. І ви знаєте, що звільнено Роботине. І далі наші війська рухаються вже південно-східніше Роботиного. У нас 300. Но за несколькими предложениями кроется история 5 штурмов. Ключом к Работино стала 138-я высота, позиция Иксы, рассказывают бойцы 65-й бригады. 138-я высота, самая высокая. На ней, если находиться, то вы сами увидите все на их ладони, что по ту сторону, что по эту. Там она самая такая перспективная высота, бы ее никто не мог взять. На Иксы сначала едем. Ты же послал дорогу на работе. Потом добираемся пешком. Нас сопровождают военнослужащие 65-й бригады с позывными «Барсук» и «Полтава». Ну, зараз вы побачите, это панівна такая высота, с якої можно подивитися. Можно дивитися як зліва, так и справа. Вони контролювали посадки зліва і якраз оцю дорогу, яка справа, на роботу не йде. Ну, для того, щоб 47-ма і решта бригад почали наступати, треба було, по-перше, взяти, дали бойові завдання 65-й бригаді зайняти ці позиції. Це отакими вони почули по нашій бронетехніці, бачите?
Це, бачите, оця дорога, якраз вони по неї так само відходили і заходили на ці позиції. Тобто, ну, це зараз дорога, а раніше була тропа, по якій вони під'їжджали, боєприпаси підвозили, сюди розносили так само. Ну і так само вони заїжджали сюди машинами. Тобто, на той час тут наших машин було дуже багато підбито, тому що намагалися штурманути вже за допомогою ЮПРів, там, екіпажі, але ну, дуже невдало, тому що якщо порахувати цю висоту, от з тої висоти, от якраз там було кулеметне гніздо, от, ну і дуже багато протитанкових засобів, які вони просто спалювали нашу техніку. На пути к позициям слышим дрон. Полтава различает жужжание разведывательного «Мавика» от ударного дрона «Камикадзе». Тихо, ну, дрон. Дрон. Погано, но принял. Не. Камикадзе. Хотя камикадзе. Да. Сюда. Дальше. Все дальше. Дальше. Вот туда, в укопчик. Это камикадзе? Да, видел. Куда? Влево. Влево? Да, вон там типа. А, мины? Ты за умертвенный рукой. Когда дрон улетает, осматриваем фортификации, построенные российскими военными. Ой, ну це позиція в основному зеки була. От осталось видно. От вони вирішили пообідати. І от іконочки. Іконочки були так на кожному мундузі. Дуже видно. Всі на ковках. А ця так звана бойова позиція лише нора. А звідти віконечко, вони обстріл ведуть, а в випадку чого зразу ховається. От пройдіть, зараз подивитися, як вони там всередині облаштовано. Для одної людини. Міс. Вважаєте, бо там тільки що деревенна тиша. Не знаю, як можна, але можна. В одном из блиндажей, судя по форме, останки российского солдата. Пуля попала в лоб. На позициях даже есть могила. Огневые точки на иксах через каждые 5-10 метров. И такая линия обороны растянулась минимум на 1.5 километра. Уже развал. 5 метров, да, весом? Ага. Ось це короба. Якраз від цих патронів, що ми бачили, 12,7. Це ДШК, утьос, корт. Нав'ю. Як нав'ю? Да, да, фактично воно не коцано. Валили звідси. Так, це потенька, так. Ну, обережно, не наступіть. Хоча можете наступати, і нічого не говорить. Ні, спасибо. Ось, дивіться. Ось, майте, от через підходу вона стоїть. Не взведено. От про піхотку хтось розбирав. Монки? Да. Монка. Піхотні. От лента ще осталась. Від покемона. Вон ще одного, подивіться, скільки тут. Це склад. Та це не склад, це вже залишки. Ось скільки патронів насипом. І так от, якщо розібратися, це по всіх дорогах. Бачу. Це все насипом, так от і валяється. Эти укрепления штурмували разные силы обороны ВСУ и долгое время безуспешно. И 15 марта был первый бой, 128 штурмовала, получила отказ, откатились, большие потери понесли. Потом 19 марта был бой, 65-я, это самое, сам комбриг, ну, руководил, ну, тоже без потерь, ну, ушли тоже. Одна машинка, это самая,
была брошена, то есть ее спалили. Третий раз был наземный легион, в апреле месяце был. Это были россияне, чеченцы и белорусы. Три группы их было. Далее на штурм Иксов было брошено подразделение ГУР. 65-я бригада должна была идти следом и закрепиться на отвоеванных спецназом позициях. Мы не знали в тот момент, что там все есть противники. Мы даже не сказали, что там никого нету, заходите, закрепляйтесь и все. Мы зашли, а там приняли бой, бо никто туда не ушел, там была группа 15-16 человек, да, бо мы не чекали, мы не думали, что там никого нету, бо сказали, что там никого нету, вы заходите, ГУР всех уже это сам. ГУР ушел ночью, мы заходим, а там, оказывается... 65-й механизированной пришлось штурмовать Иксы своими силами. Взяли разведчиков и 4-й роты хлопцев, вот, и своими силами вже почали захоплювати, але нам казали, що треба вночі. Я сказав, що вночі ми не будемо відпрацьовувати, тому що самі розумієте, що якщо ми не знаємо місцевість, тобто вона може бути замінована, плюс вночі ти нічого не бачиш. У нас нема таких ночників, щоб можна було просуватися спокійно. Кажу, ми по-сірому будемо заходити зранку. Це дуже важко. Здесь недаром пословица. Группа командира 3-го отделения 65-й бригады с позывным «Дед» первой заходила в окопы Иксов, засев под этим БТРом. Была команда вперед. И по окопах пішли. Болото, грязь, таку в чувакетині. Местами получалось так, что лезли на четырех и держа ствол впереди. Со слов деда, по его группе бил танк, работали минометы и снайпер, с неба пикировали дроны «Камикадзе». Мы двигались дальше, и дивимся, кацап поднимается. Я ему кричу, говорю, жить хочешь, сдавайся. Вроде бы да, вроде бы он соглашается. И тут оказывается, что у него еще напарник был. И цей напарник поднимает ствол с-под него. Ну, у меня выбора не было. Мы открыли огонь, забросали гранатами. Практически в каждый блиндаж мы шли, то чтобы блиндаж зайти, надо было швырять гранату, потому что там блиндажей дуже много, блиндажей дуже хитро и грамотно. Дочек, вылазь, живой останешься. Контролим блиндаж! Зазвичай есть ці, такі, як би називай, нори по окопі, і вони ще там ховаються. Часом вони ще можуть там чуть ли не цілий тунель вирити, сховати. Навіть якщо можна кинути гранату, він може вижити там. От. І маскують вони їх добре дуже. Того продвигались помаленьку, щоб не було втрат. Полтава лично готовил своє подразделение к штурму, розказують бойці, і потім вел групу за собою. Показує обычный бліндаж на Іксах. Якщо дивитися, це звичайний бліндаж, а лисі чинори – це... маленькі такі отвори, в які поміщається одна людина. Да, тут декілька людей можна розміщати. Тут, якщо прохувати, тут 4 зверху, 4 знизу навіть. Ага. Спокійно собі накатує, бачите, які великі. Та витримують потужні артилерійські удари. Якщо прохувати, вони почали вже. Эти бревна, говорят военные, на Иксы везли из России. В запорожских степях таких деревьев не найти. В блиндаже на позиции подведена электрика. Барсук показывает одно из VIP-укрытий, рассчитанное на 5 человек. Прилетело что-то сюда. То же самое, РПШные заряды. Все стандартно. Тут, походу, был еще и гранатометный. Какой-то подсумок до РПГ. Ну что, добрый день. Цей бліндаж з виходом в тил їхній. От туди, якщо маєте ліхтарик на камері, от там їхній пентхаус. Електричество проведено, все як положено. Там маєте ліхтарик? Включайте. Маю. Ой, треба дістати вам зараз. Ну ми ще, блін, тут взагалі обнагріли. Ось туди було. В брошеному бліндажі осталась провізія і неіспользовані боєприпаси. Ось тут їхня житлова
чтобы пройти можно было. Эти получается 1, 2, 3, 4. 4,5 человек. Может 5 целых. Вон гранаты валяются. Треба. Ну вона уже. Вони вже в непригодність пішли. От запали отдельно. Вон РГДшка валяється. Ф-ки. Так, Ф-ка. Це що, з колечком? ЧБС? З колечком. Ти ж її не відкрутиш, це вже все. Вон, там гранати, там гранати. Продукти. Батарейки. Каву сволочі любить. Но закрепиться в этих блиндажах и окопах украинским военным было непросто. Теряя инициативу, противник начал массированный обстрел. Перший вот сюда камикадзе. Капец. А, вот там вот камикадзе, потом сюда камикадзе. Потом тут, короче, мин. Камикадзе паука, вот в цей залетів, там хлопці були якраз, кажу, камикадзе. Ховайтеся. Вот. То по ним, короче, там сразу одного паучок забирай. Поранило осколками, іншого там від вибухової хвилі. Ну, нормально, я ось сюди от забіг. От тут вдарило, але запах гарі, короче, осколки такі, що навіть зброя, яка стояла, короче, прошиває навіть зброю. І потім я отут, от, бачите, яке накриття. И тут минометами обстреливают, думаешь, ё-моё, попало бы сюда, все, была бы каюк. Нас тут 5 человек было. Двоих контузило тут. По словам Полтавы, российские военные били по 65-ке всем, что на тот момент было в арсенале. Слушай! Ну и хлопець так само так поднял руку, и как раз вот пролетел осколок от АГС. Как раз ух взорвался, и ему осколком пробывает руку, іншому в спину заходить. Якраз от, якщо врахувати плітоносочку, то воно під плітоносочку отак от зайшло йому в спину. Тоді ми, я так подивився, сказав, так, все, давайте на евакуацію. Ну і плюс Васильок. Васильок дуже багато що робить. Самі розумієте, що 82-мм воно випускає одразу 5 мін, і вони накривають площину нормально. Ну, дуже важко. Це не враховуючи навіть 120-й, що 152-й, ще й танчик працював, ще й градом потім сюди сипали. Первых ранених витаскували на обычных спальниках. Виносили около 5 часов, говорит Полтава. Позже волонтеры помогли с носилками. Полтава показывает очередной блиндаж, буквально вымощенный коробками от БК. Ви бачите навіть скільки ящиків, скільки ви бачили було. Тобто всі боєприпаси були туди. Как-то на одном квадратном метре иксов нашли 11 цинков, то есть коробок с крупнокалиберным патроном на 12,7, говорят украинские военные. Вот у нас есть ящик запакованный. Кто это у нас? Напевно, 12,7. Вот здесь 12,7 БЗ. Бронебійно запалювальний. Раз. Бронебійно запалювальний. Ще раз. Вон один. Вон іще. Зараз якщо дойду. Сувенір не треба? Ні. Це що? Шість, да? О так називаємом снарядном голоді на іксах речі не йшло. Бачите, монки? Ні. Запаковані. З цієї сторони тут буде видно. 89-й год. Пом. Нічого труби. Ну, напевно, не димоходи робили б. Не.
притащили. РПГшки. От РПГшних пострілів, бачите, скільки. Цілий ящик запакований. Так, під ногами. Вон там наскладено ще. Плюс танденний. Акумулятиви так звані. Через Работино російським воєнним підвозили все необхідне. Всі були одеті. Оця пластина з їхніх броніків. Ось. Четвертий клас защити, ГОСТ. Пластина бойова. И сытый. Эта консерва, например, преодолела более 1300 километров, чтобы попасть в окоп под Работино. Ядина. Ага, дочери. Россия, Калининградская область. Полесский район, город Полес. Улица Заводская, 15. Премиум. Да, Воронежская область. Как это было мощно? Консерва. Шпрот это же. Яловичек. Тут багато такого. Дрон летает. Тихо. Вон справа. Рассмотреть запасы российской армии на Иксах вновь мешает дрон «Камикадзе». Его сразу же слышат наши проводники. Смотри туда. Вот там упытяй. Проходим далее? Сюда. Тут дуже добре було видно, як заходять їхні бомбардувальники. Четверо вийшли. Рухаємося. Іксы пали из-за неожиданного штурма 65-й бригады, размышляют украинские военные. Отразив атаку гуровцев, оккупанты не ожидали повторного удара в кратчайшие сроки. Вони розслабились тим, що вони відбили атаку. І подумали, що все. Що все, так. Да. Вони вже розслабились, вони не ожидали, що зразу піде атака. Обично так не робиться. І ми так, ну як скажуть, скажімо так, нахрапом. А що, давайте попробуємо. Ну, попробували. Ми йшли на штурм, ми чекали, а от кацапи, вони явно не ждали. Що перших, кого ми там з них побачили, вони десь було метрів, десь до них, я не знаю, 500-600, може чуть далі. Вони так йшли, як будто б вони йшли на, просто на параді десь міняти. Іде дві колони, там по 10, може по 5 людей, не видно ще було. І вони йшли, як міняти зміну. Тобто, може ті не знали, а може й знали. А ну, ми відкрили по ним вогонь, вони посипалися просто скрізь. Діло в случае, що вони чекали сутки і посипали. Ми, грубо, їх взяли спящим. Там були шеврони Вагнер, чеченці були. Ну, зброд, там стояло такой. Мікс, да? Да, мікс. Там всього було ДШБ, бо і був флаг того самого десантників. Іксы і зараз місце неспокійне. З обох сторон б'є артилерія. Бывает, проносится авиация. И тут, на Запорізькому напрямку, мова йде не про кілометри території, навіть не про метри. Мова йде про посадки. Тобто ці всі посадки, війна за посадки.
таких посадок и историй сражений за них только в районе Работино десятки, если не больше. Дмитрий Евчин, Никита Исайко, Дмитрий Калагривый, Крым Реалии.